Закрите? Так. А що, вам жарко? Так. Ну, в принципі, так. Жарко. Щось з Мадріною зв'язане, не пошло, то не реально. Саня не виказує, не вивчився. Йо, на повний дар. Ні, ну ви всі думаєте. Може, давайте просто слова різні. Я, наприклад, взагалі не знаю Мадрінського. Знає, Мадрінського. Чи рубаєм канал, ти чула? Якщо всі пам'ятають ці задачі, причому з Мадрінського. Ну, добре, я покажу, але... Закручувати. Стоп. Вата. Вата. Сосунка. Скрутила вата. Снежний ком. Скручена. Дед Мороз. Вата. Скрутити. Загорнути. Обгорнути. Що до ремонту? До ремонту. Якийсь наш цей... Ватман. Снігна королева. Підкарта та фраза Санчеса. Вата і скручена. Сосульки були в нас. Я їду любити. Саня, ну давай, це ж твоя фраза. Я не знаю одної фрази з ватою. Я теж. Здрасте. Ну зараз знаєш, як ти скажеш. Я фіг балочки не знаю. Ребята, не здаватися. Тобто це не додат. Вата. Вата згорнута. Нет, свернута. Вата. Улыбальник. Вообще-то. Улыбальник. Вата, вата, Змотай вудочки, я не знаю, что ты. Ну давай, давай. Месяцев два назад твоя вся фраза была популярна. По крайней мере, ты раздел мне 5-6 из-за травы и при всех. Мы сказали это слово в меньшей форме просто. Вата. Мало вы того думаете, давай. Первая буква. Ну покажи меньше слово, так же батон. Батон, может, а? Ватут. Налити всім. І Налити. Второе слово, второе. Вата. Ватафак. Вона показувала ватафак. А то якщо ви не хокінчмаки, то я не знаю. Вата, зверт, вата. Вата... Що робити? Вата... Скручувати! Вата... Вата скрут! Саня, ти хоч вата, блін, вата... Саня, думаєш, пам'ятаєш цю ікону? На яку боку починаємо? Скручаємося, сварачуємося. Ко! Ватний ком. Вата комбінація. Вата, що робити? Колонка? Копати! Ви не знаєте. Вата копати. Ви чули цю фразу, і я її мільйонам. А ти знаєш? Я ж катіть вату. Я бачу раз чую. Бачу раз, так. Здрасте, він якраз Олі до тебе це казав. Бачу катіть вату. У мене вам пропозиція. Маша багато всього нічого знає. Так, але вона нічого не знає. Надо ти що?